Пригоди Генрієти Генрієта у Фруктонії. Розділ перший Генрієта проспала школу. Сьогодні у Генрієти видався явно не її день. Вона була дуже втомлена і зовсім не хотіла йти до школи. Вона б воліла залишитися в ліжку адже перший урок у неї біологія з пані цвік. Хоча й математика була б не кращою. Насправді їй не хочеться робити гісіньку. Та ще її друзі Тео і Лара. Вони дійсно дуже милі, але завжди в такому жахливо гарному настрої. І це вже рано вранці, коли ще немає й восьмої години. І так воно й сьогодні. Генрієта, як завжди, втомлено пробирається в клас і так би хотіла ще трохи поспати. Але ось приходять Тео і Лара, і знову такі жахливо бадьорі. А ще вони хочуть відразу після школи піти на дитячий майданчик, а потім поплавати, а доти ще й покататися на кікбордах. Але Генрієтта занадто втомлена навіть для того, щоб сказати Я не у настрої. Вона навіть не помітила, що до класу вже увійшла пані цвік і запитує у Тео щодо теми уроку. Де ростуть які види фруктів? Тео негайно відповідає. І Лара, звісно, знає, звідки беруться банани, а саме з Південної Америки і з Канарських островів. Аж тут пані цвік підкрадається до дрімаючої Генрієти і шепоче їй на вухо. «Генрієто!» панянко Генрієто Кармезіна, дотер блюм!» Оскільки Генрієта все ще не прокинулася. Пані Цвік говорить так голосно, що Генрієта мало не падає зі стільця. Де ростуть апельсини? М може, можливо, в Гренландії, сонно відповідає Генрієта. Неправильно, каже пані Цвік. Тож Генрієті доведеться залишитися після уроків. Уроки закінчилися. Тео і Лара йдуть на дитячий майданчик, але Генрієта так втомилася. Що взагалі нічого не помічає, і від цього вона ще більше втомлюється, ще більше і ще більше, але раптом відбувається щось дивне. Поруч з Генрієтою з'являється ополоник. Щоправда, для ополоника він трохи завеликий, у нього дві худі ноги і дуже худі руки, а ще він носить окуляри, такі, як у розумних людей. Раптом довгий худий ополоник починає шалено розмахувати своїми тонкими руками, збуджено маршируючи вгору вниз перед Генрієтою і торохтить без угаву. Так, а ну скажи, куди це годиться? лепече ополоник. «На дворі причудово сяє сонце, а ти сидиш тут в школі і спиш? У тебе що? Якась проблема? Перепрошую, перепитує Генрієта. Та вже бачу, у тебе таке є проблема, каже ополоник. Генрієта потроху прокидається від петушні ополоника і принаймні встигає запитати його, хто він такий. Тоді ополоник кланяється їй і відповідає Дозвольте представитися балакун, моє ім'я, Теолоніус Занеклекс Балакун, але ти можеш називати мене пан Балакун. А тепер поясни мені, чому ти завжди така втомлена? Що за питання. Генрієта, звісно, втомилася, тому що уроки пані Цвік завжди дуже нудні. Нісенітниця під соусом із селери», – відповідає балакун. Річ не в пані цвік. Це через фрукти. Якби Генрієта їла їх більше, вона б так не втомлювалася, а також знала б більше про фрукти, які її слід їсти частіше. А ще тоді вона не була б така стомлена. Генрієта взагалі нічого не розуміє. Не думаю, що в тебе нестача вітамінів, пояснює балакун. В тебе гостра нестача інтелекту. З цим нічого не можна вдіяти. Безнадійний випадок. Балакун вже хоче втекти, але Генрієта кличе його назад. Гей, залишся тут. просить вона його і перепитує Ти дійсно вважаєш, що від апельсинів можна прокинутися? Ще пак, відповідає балакун, Від апельсинового соку ти так прокинешся, що зможеш написати слово соковичавлювач задом наперед. Генрієта не вірить жодному його слову. Апельсини ніколи не зможуть цього зробити. Але балакун не просто наполягає ні, він стверджує, що апельсини можуть навіть набагато більше. І, щоб довести їй це, балакун запрошує Генрієту піти з ним на циркову виставу там фрукти показують, на що вони здатні. За збігом обставин у нього саме з'явилися два безкоштовних квитки. Генрієта в захваті. Циркова вистава. Питання лише у тім, як туди потрапити. Це ж очевидно. каже балакун. Звичайно ж, на автобусі фруктонія Експрес. І перш ніж Генрієта отямилася, Балакун вже тягне її за собою. Вони виходять з класу і прямують до автобусної зупинки Фруктонія-Експрес. В одну мить вони опиняються перед знаком автобусної зупинки. Балакун розглядає величезну карту. У центрі видніється. Цирковий намет. На його вершині майорить прапор. А на ньому написано Цирк Фруктонія. Розділ другий. Морква в окулярах. Балакун проводить пальцем по хитромудрій карті. Отже, спочатку нам потрібно пройти дві полуничні милі на схід захід, потім три петрушкові кілометри на південь північ. Потім сім селерних хвилин ліворуч, отак по діагоналі, і ми на місці. Якщо бути точним, через тридцять вісім з половиною годин приблизно десь так. Але Генрієта його зовсім не слухає. Вона помітила плакат, а на ньому великими літерами написано дуже короткий шлях, усього за одну хвилину до фруктонії. Ось поглянь, дивися, що написано на плакаті. каже вона балакуну. Але той не відволікається. Ага, або так, безпристрасно каже він. Далі я б показав тобі цей плакат. Питання в тому, де ж усе таки цей цирк? І тут перед Генрієтою балакуном зні звідки з звідки з'являється статний режисер цирку в рожевому костюмі і капелюсі, чорних лакованих черевиках, з елегантною тростиною і закрученими вусами. Дозвольте представитися Геробальдус цвак. Чоловік у фраку, урочисто оголосив він. Я чув, ви хочете знайти цирк. Тоді слухайте сюди зараз я вам усе розповім. Режисер цирку миттю клацає пальцями, і за його спиною з'являються два циркових акробати з великим плакатом. Барвистими літерами на ньому написано Велика циркова вистава. Дивіться і дивуйтеся. Великий чарівник Банано баніні. Метальниця моркви Мегі, всесвітньо відомі цитрусові акробати і багато інших розваг, невдовзі у фруктонії, квитки тільки в Геробальдуса цвака. Генрієта в захваті. Вона обов'язково повинна це побачити. Але Геробальдус цвак хитає головою. Тому що нічого з цього не вийде. Вистава розпочнеться лише через два дні. Та коли він бачить, наскільки розчарована Генрієта, то робить їй пропозицію якщо вона хоче, то може подивитися репетицію, але тоді треба поспішити, адже все от от почнеться. І, перш ніж Генрієта й балакун встигають попрощатися з ним, пан Цвак і його артисти вже поспішають далі, щоб оголосити про цирк мешканцям фруктонії. Тоді наші двійко вирушають в дорогу без пана Цвака. І згодом перед ними з'являється він Цирк Фруктонія. На вигляд, він ще краще, ніж на плакаті він сяє і виграє всіма кольорами веселки, а на даху цирку майорить величезний прапор з намету чути веселу циркову музику, тож обоя заходять всередину. Поруч зі входом висить велике оголошення, на якому можна побачити список артистів, які виступатимуть. Перша Мегі морква морква, яка метає морквини. Чи може вона таке? цікавиться Генрієта. Звичайно, може, відповідає балакун. Вона є чемпіонкою фруктонії з хорошого зору, далекоглядності та з перегляду телевізора це ж кожен знає. Чи, може, ти коли-небудь бачила морквину в окулярах? Звісно ж, Генрієта ніколи в житті не бачила морквину в окулярах. І от вистава починається. Мехі морква виходить на циркову арену. Такої елегантної моркви світ ще не бачив. Її сукня сяє морквяно-жовтим, дивовижним морквяно-червоним, а на голові у неї свіжа, соковита. Зелена копиця волосся. Її помічник одразу ж починає виставляти мішень. Саме туди Мегі Морква буде метати свої морквини. Але що відбувається зараз? Він підходить до Генрієти, бере її за руку і ставить перед мішенню. Як таке може бути? Невже Мегі морква справді метатиме свої морквини в мішень прямо поряд з Генрієтою, не влучаючи в неї? Наскільки хороброю повинна бути ця усміхнена привітна дівчина? І от усе починається. У руках Мегі з'являються чотири морквини. Мегі бере першу морквину, піднімає руку, розмахується, публіка затамувала подих, і морквина летить і летить і. За двадцять сантиметрів від голови Генрієти морквина влучає в ціль. Далі летить наступна морквина і влучає поряд з рукою. І третя бах. поряд з ногою. І четверта дуже близько до голови. Ова. А Генрієта навіть оком не моргнула. Дівчинка особливого гатунку. Бурхливі оплески вона дійсно заслужила. Вау! Балакун. каже Генрієта, щоки якої від хвилювання стали зовсім морквяного кольору, це було неймовірно. Я й гадки не мала, що морква здатна на таке. І балакун знає, у чому річ У вітаміні А. Адже у моркві так багато вітаміну А. Якби земля була пласкою, як блин, ми б могли бачити аж до Австралії, але якщо їсти тільки картоплю Фрі. Не зможеш побачити навіть кінчик власного носа. Розділ третій. АКРОБАТИКА в темпі. А на арену вже вийшли наступні артисти. Спочатку жовтий лимон, потім зелений ківі, і на сам кінець червоний перець. Вони вриваються на арену з неймовірною швидкістю, перетинають її туди, сюди. Потім лимон виконує флік-фляк. Перець сальто, а Ківі подвійне сальто. Генрієта в захваті. Вони усі в чудовій формі. У них є вітамін С», – зауважує балакун. Тому вони у формі. Але що це таке? На такій швидкості ви навряд чи зможете за ними встигнути. Ківі повертається з кубиками. Генрієта поки не може розібрати, що на них зображено. Але потім. Так, тепер вона певна. Це склянки з водою, морква і злаки. Ззовні на арену летять дедалі нові кубики, тепер їх уже дев'ять і три акробати жонглюють ними так швидко, що за ними заледве можна встежити. Кубики летять і летять. А що тепер? Всі кубики раптом лежать поряд та один на одному на підлозі і нагадують щось, але поки не дуже зрозуміло що. На сцену кидають дедалі більше кубиків, і поступово стає видно, що вони утворюють. Це барвиста піраміда. Всі кубики в кожному ряду мають однакове зображення. У нижньому ряду це склянки з водою, над ними різні фрукти, вище злаки, риба і м'ясо, ще вище горіхи, а на верхівці солодощі. І тепер Генрієта пізнає, що побудували акробати харчову піраміду. Генрієта тепер також розуміє, чому ці акробати можуть так швидко рухатися Через вітамін С. Розділ четвертий. МІХЕЛЬ Мільхіні І БОДО БРОТОНО. Не встигли акробати зникнути з арени, як з'являються дві фігури. Такого Генрієта ще ніколи не бачила. Це Міхель Мільхіні і Бодо Бротону, найсильніші люди в світі. Міхель Мільхіні першим виходить на середину арени і тупотить ногою так сильно, що весь церковий намет починає трястися. Так, це може тільки він, Міхель Мільхіні, найсильніша пляшка молока у світі. У нього величезні вуса і м'яза, за допомогою яких він міг би розхитати весь світ. А ось і бодо бротону найсильніший хліб у світі, коричнева скоринка, свіже тісто і також пишнющі вуса. Бодо виглядає таким кремезним, що, напевно, міг би підняти цирк на висоту одного метра за допомогою одних тільки вусів. Дванадцятеро працівників цирку. На Тужно стогнучи, затягують на арену важезний залізний ланцюг. Але Міхель Мільхіні піднімає його в повітря, ніби це годинниковий ланцюжок і обв'язує ним свого партнера Бодо Бротоно. Знову приходять працівники цирку і приносять замок, яким Міхель Мільхіні замикає залізний ланцюг. Мертва тиша. А що ж робить бодо Бротону? Він глибоко вдихає на повні груди, напружує всі м'язи, кожне м'язове волокно напружується до межі і ланцюг розривається на тисячу частин. Ще 24 циркових працівники приносять залізний прут величезних розмірів. Міхель мільхіні легко піднімає його вгору, ніби це шматок дроту. І це ще не все. Над головою він згинає цей масивний залізний прут і робить в ньому петлю. Тільки Міхель Мільхіні і Бодо Бротоно, два виняткових спортсмени, які дійсно могли б зрушити з місця світ, здатні на таке. І балакун знову знає, чому вони такі сильні. Це через кальцій. Це добре для кісток. Він є в молоці та хлібові. Циркова арена стрясається, коли два важких атлети покидають манеж. Але часу на здивування у них не залишається. Розділ п'ятий. ДОБРЕ почистив, ЛЕВЕ. КОСТЯНТИН Казиїнов найвідоміший у світі приборкувач Левів, щойно вийшов на арену. Який вражаючий вигляд! На ньому високі чорні шкіряні чоботи, червона ліврея і чорні штани для верхової їзди. У лівій руці він тримає табурет, який ставить посеред манежу. Шановна публіка, мене звати Костянтин Казиїнов, і я дуже щасливий бути сьогодні тут, у цьому прекрасному цирку, проголошує він. А тепер привітаймо разом мого лева Леоніда. Найнебезпечнішого танцюючого лева в світі. І тут на арену виходить небезпечний лев Леонід. В залі панує тиша. Проте, проте, що це? Леонід найнебезпечніший лев у світі, обв'язав голову рушником і тримається за щоку. Схоже йому дуже боляче. «Вперед, вперед. Кричить Костянтин Казиїнов. Леоніде, що трапилось? Лев жалібно нявкає. Енрієта обережно підходить до лева і уважно дивиться на нього. Пане Казиїнов, я думаю, у вашого лева болить зуб. Ні, цього не може бути. Леонід завжди харчується дуже правильно. І знову Леонід морщиться, продовжуючи триматися за щоку. І все ж таки, вигукує Генрієта, у нього дійсно болить зуб. Ми повинні йому допомогти, але як. Генрієта і Костянтин Казинов стурбовано розмірковують. Раптом у Костянтина виникає ідея Ах, це дуже просто. Я закричу Гайда, Гайда. І тоді Леонід відкриє рот, а ти зможеш подивитися, в чому проблема. Відважна Генрієта наближається до лева майже впритул. Небезпечний лев повільно відкриває пащу. Дуже обережно дівчинка заглядає у величезну пащу лева. Зуби в порядку. вигукує вона. Але що це таке? Генрієта щось знайшла. Вона не вагається ні секунди, простягає руку в пащу лева і дістає нескінченно довгого держака мітли. Костянтин Казаїнов обурено хитає головою. Леоніде, ти знову використовував мітлу як зубочистку? Лев похнюплено дивиться на підлогу. Генрієта заспокійливо гладить його гриву. Але тепер йому краще. Костянтин Казаїнов схилився над Леонідом. Тоді ти отримуєш додатковий великий шматок сиру після всіх своїх хвилювань. Леонід радісно нявкає і вибігає за рени. Сиру? здивовано запитує Генрієта. Звичайно, сиру. раптом зауважує пан балакун. Адже в сирі не тільки дірки, а й казеїн. І це добре для зубної емалі. Але чистити зуби, звісно, все одно потрібно. А тепер погляньмо швидко, що в розкладі репетицій буде далі. Розділ шостий. ЗАчарований фокусник. Генрієта розгортає великий сувій з планом виступів і розглядає його. Там написано, що зараз на черзі великий чарівник Банано баніні. Але його поки й близько немає. Балакун знову знає чому. Знаєш, каже він Генрієті, Банано баніні відсутній не просто так. У нього якась проблема. Він великий чарівник у фокусах туди-сюди. У нього супер-пупер перший ранг вищого класу. Але чому б йому просто не перенести себе фокусом сюди? запитує Генрієта. Це єдине, чого він не може зробити, відповідає балакун. Це має зробити хтось інший, наприклад, ти. Але Генрієта ніколи в житті не викликала чарівника. Як це зробити? Балакун радить. Все, що тобі потрібно зробити, це прочитати його заклинання, тоді це спрацює. Звісно, магічне заклинання. Так Генрієта й думала але яке? Це дуже легко, відповідає балакун. Увага. А потім кричить на весь голос Цібіді, ціп тіп і ціп тіп Циріні, Ми кличемо чарівника банано баніні. Так, а тепер ти. Генрієта намагається ціп біді, Циріні, Ми кличемо чарівника. Банано баніні, бурмочив вона, але нічого не відбувається. Вона пробує ще раз, але цього разу дуже голосно. Цібіді, ці, пці, піці, пці, -пі псиріні, -пі -пі ми кличемо чарівника банано баніні, кричить вона на весь голос, повернувшись у напрямку арени цирку. І що це? З туману з'являється таємничий черівник Банано баніні в блискучому жовтому плащі, блискучих жовтих черевиках і чорному циліндрі. Ви покликали мене і ось я тут, виголошує найсильніший черівник у світі. Я створю для вас зірки, але я можу зробити навіть більше. Злегка кивнувши, я викличу свою помічницю Роберту. І от з'являється чарівна, але дуже сором'язлива, Роберта. Разом з Банано Баніні вона змушує чарівне світло танцювати ареною. І тут Банано Баніні вигукує Це ще не все. Я можу зробити ще більше, я можу начарувати сюди все, що забажаєш. Недовго думаючи, Генрієта бажає для себе чудового білого сніговика. Не проблема для великого чарівника. Тібеді, тіп тіп і ціпціп циріні великий чарівник бананобаніні. І справді зні з ні звідки з'являється хустка, а на ній сніговик. Але щось не так. У сніговика немає носа. Раз, два, і бананобаніні вже тримає у досі порожній руці хустку із морквиною. Але у сніговика все ще немає носа, а морквина ще не знайшла сніговика. «Ціп-биді-ціп-ціп ціп, і ціп-ціп-сиріні!» ціп, сиріні, заклично вигукує банано баніні. Цілого сніговика викликає банано баніні. Це просто фантастика. Банано баніні запускає руку до чарівного мішка, витягує хустку. Генрієта очам своїм не вірить. Це хустка з цілим сніговиком, з чудовою морквиною посеред обличчя. Але це ще не все. Жестом чарівник просить роберту подати йому чарівну коробку. Тепер стежте уважно, що Бананобаніні баніні робить із чарівною скринькою. Він нахиляється над чарівною скринькою і шепоче своє магічне заклинання. Магія, магія, це не складно. Я начаклую вам банан. І нічого не відбувається, фокус не спрацював. Банано баніні в розпачі. Він пробує знову і знову, але замість великого банана він начаклував уже купу маленьких морквин. Схоже, цей фокус не працює. Я піду за лаштунки і вивчу якийсь інший. Стій, обурено кричить Генрієта. Хто ж тоді начаклує банан? Банано баніні на мить вагається, але потім повертається і вказує на Роберту, яка злякано заткує. Не встигає Роберта отямитися, як банано баніні вже пхає їй в руку чарівну паличку. З димом і гуркотом банано баніні зникає з арени. Розділ сьомий. Перед, РОБЕРТО. Роберта не знає, що робити. Вона хотіла б спробувати, але занадто сором'язлива для цього. Лише коли Генрієта і балакун підбадьорюють її, вона наважується. І саме тоді знову з'являється банано баніні, щоб подарувати Роберті власний чарівний плащ і чарівний циліндр. Завдяки допомозі своїх друзів і майстра заклинань, Роберта збирається з духом і вперше у своєму житті чаклує на справжній сцені. Раптом арена освітлюється яскравим зірковим сяйвом, а в чарівній скринці з'являється величезний банан. Друзі Роберти вітають її і захоплено аплодують, особливо рада Генрієта. І все ж у неї є невелика проблема. Адже насправді найбільше вона хотіла б, вона трохи знічується, але ж пан балакун сказав, що чарівник може не тільки переносити речі сюди, а й відправити їх деінде. О, будь ласка. каже вона, банано баніні. Чи не міг би ти зачарувати мене, щоб я повернулася до школи? Я хочу розповісти своїм друзям про все, що побачила. Не проблема для великого чарівника, який одразу ж здіймає голос горошок квасоля, цибуля, шалот, яблука, груші та морква, чарівна паличка і відьомська мітла. Доволі з нас цирку, Ананас і мандарини, буряк, апельсини, зоряний пил і барвисті блискітки. Повернись до свого класу. Все виблискує, все дзвонить і звучить. Сяйво охоплює всю арену, і так само, як банано баніні з'явився, він знову зникає. А що ж з Генрієтою? Привіт. Де ти була так довго? чує вона запитання Тео. Генрієта зовсім збентежена, Магія і справді спрацювала, і це дійсно її класна кімната. Тео хоче знати, як вона провела час із пані цвік, яка покарала її, затримавши після уроків. Вона, мабуть, міцно спала, відповідає Лара за Генрієту. Але Генрієта обурюється. Я зовсім не спала. Я була у цирку, у фруктонії, разом із паном Балакуном, а тоді виступали фрукти. І вау, це було так здорово! Що вони тільки не вміють. Фруктонія? запитує Тео. Цирк? перепитує Лара. Пан Балакун? запитує Тео. Ці двоє впевнені Генрієті усе лише наснилося. Ні, я не спала і мені не наснилося, і я більше не втомлена, – каже Генрієта. Зовсім навпаки, Генрієта почувається настільки бадьорою, що могла б викорчовувати дерева. Крім того, вона багато чого навчилася. Раніше вона вважала школу нудною, але тепер, побувавши у фруктонії, вона зрозуміла, що є речі набагато кращі, ніж просто спати весь час, кататися на кікбордах, порхати, літати, чаклувати, і головне, їсти по справжньому здорові харчі. В цей день багато що змінилося в житті Генрієти. Відтепер кожен день вона починала зі здорового сніданку, залюбки ходила до школи. А завжди гарний настрій друзів більше ніколи її не дратував.